20 років живемо від кредитів до кредитів. Замість того, щоб розвивати власну національну економіку, створювати свій малий і середній бізнес, створили олігархів, і кожен уряд набирає кредит. Тому я вважаю, що єдина можливість, коли ми говоримо про кредити, то в першу чергу треба робити ставки не на кредити Міжнародного валютного фонду, хоча безумовно це зараз вкрай потрібно, а на зміну власної грошово-кредитної політики. І тут є величезні питання. Це щодо курсу гривні, щодо ставки рефінансування Національного банку. Коли Національний банк розказує, що бореться із інфляцією і піднімає ставку рефінансування до майже 20%, це означає, що ставка в комерційному банку для малого і середнього бізнесу, для великого бізнесу мінімум 40%. Це зрозуміло, що ніхто при 40% не зможе розвивати економіку. Отже, Національний банк зараз просто знищує економіку. Коли ми говоримо про курс гривні, чому він туди-сюди скакає, то не лише тому, що немає кредиту Міжнародного валютного фонду, а тому, що у нас сотні мільярдів гривень видано рефінансування, яке перевели в долари, вивели за кордон, а тому, що у нас два банки в Україні, президента і Гонтаревої, демонструють показники розвитку, а десятки інших валяться. І разом з ними заощадження мільйонів українських громадян. Тому це корупція чистої води. І тому, коли ви говорите про досягнення уряду, то уряд не може окремо існувати від Національного банку, уряд не може окремо існувати від Верховної Ради, від рішень, які вона прийняла, і від президента. За рік мали можливості для проведення реформ, і на превеликий жаль... Скажіть, а ви що, більше не в коаліції? Почему не в коаліції? В коаліції. Так це ж ваш прем'єр. Це ж ваш прем'єр. Послухайте, і в коаліції. І сьогодні, коли на понеділок заплановано позачергове засідання Верховної Ради, де будуть прийматися закони для того, щоб отримати кредити Міжнародного валютного фонду, ми вимагаємо, значить, не голосувати, не зняти питання про підвищення пенсійного віку. Ми категорично проти того, щоб заради отримання кредиту Міжнародного валютного фонду наступати на соціальні права громадян. Але водночас, давайте говорити правду, що який би там курс не сформував ціну на газ уряд і так далі, якщо Національний банк хвалить гривню, то ніякий уряд нічого не зробить. І Верховна Рада нічого не зробить. І тому ми вимагаємо у понеділок невідкладно розглянути питання про відставку голови Національного банку Гонтаревої. Він не чує суспільство. Якщо він продовжує тримати Гонтареву, це означає, що він разом з нею відповідає за зубожіння українських громадян, за обкрадання і за все інше. Відставка Гонтаревої вернет курс гривни каким-то радикально другим показателям? Чому відставка Гонтаревої? Головна проблема керівника Національного банку – це довіра ринку, довіра учасників ринку. Сьогодні вона втратила довіру. Хорошо, а хто є сьогодні Гонтарева? Це вирішує президент. Відповідно до закону, це його прерогатива. Я сподіваюся, що наступного голову Національного банку він подасть не свого бізнес-партнера. Ми з вами зараз сидимо в студії. А ви знаєте, де в цей час знаходиться перший заступник голови Національного банку Олександр Писарук? Якщо хто не знає, я скажу. В середу полетів у Таїланд. У Таїланд. Там гривня валиться, людей обкрадають, а вони сволочі сраки по Таїланду. Один день, коли долар із 40 гривень до 30 скакає, на одному доларі 9 гривень заробили. Але... куди ці мільярди пішли? Комусь із вас в кишені? Пане ні. Леже. Вони пішли в кишені Гонтарева. Розказую, що немає коштів. Гонтарева за день дає можливість трьом людям мільярди заробити за рахунок обкрадання мільйонів українських громадян. Тому ви правильно кажете, це питання не лише Гонтарева, це питання радикальної зміни економічної політики. Олег. Ми повинні міняти переформатування уряду робити, міняти керівництво Нацбанку. І я думаю, прийшов час Олег, ставити питання про дострокові президентські вибори. Олег.